Вітаємо усіх, хто щойно до нас приєднався. Як і обіцяли, сьогодні будемо говорити про видатну поетесу Ліну Костенко. Так, ми з Анкою взагалі почали з Олею розмовляти. Я сподівався, що ви дочекаєтесь, тому що ми так не обіцяли, що будемо про вечори говорити, про все це якось так приємно про це згадувати. І ось до нас вже завітала гостя, з якою ми зможемо поспілкуватися про це. Так, Тетяна Нетудихата, організаторка вечора українського романсу «Нерозгадане чудо» у нас у студії. Доброго ранку. Доброго вам. Доброго ранку. Тетяночка, розкажіть, будь ласка, у вас такий масштабний проект. Чому саме Ліна Костенко? Чому саме вона зачепила вас, і ви вирішили звернутися до українців з її творчістю? Ліна Костенко, як ми вважаємо, це поетеса номер один не тільки в Україні, а й в усьому світі, повірте. Ми ще цього не знаємо. Ми раді тому, що ми живемо в цей час, коли поряд з нами є Ліна Костенко. І коли ми говоримо про те, що світ, український світ страждає від війни, але є протилежне явище, явище краси, яке являє собою поезія Ліни Костенко. Вона нейтралізує ту згубу, яка пішла по нашій землі. І ми сподіваємося, що перемога буде і переможе краса в цьому світі. Ліна Костенко все робить для того, щоб припинилася війна. Концерт у вас називається «Нерозгадане чудо», так? Так. Чому брали саме таку назву, чому от саме такі два слова? Поясніть нам, будь ласка. Ми являємо нову музику в Україні. Її автор, композитор Павло Тютюнник, який народився в Макіївці. На його землі зараз йде війна, він живе під Києвом і творить нові мелодії. І дуже часто звертається саме до Ліни Костенко. У нього він Грановський озвучений, Максим Рильський, Іван Драч, прекрасні мелодії. Але Ліна Костенко – потужний пласт музики, який ми хочемо донести. Ігор Поклад, почувши цю музику, сказав негайно на сцену. А один з операторів у Василькові, ми робили пробний концерт під Києвом, він сказав, це злочин не показати цю музику людям. І ми маємо таку радість приїхати в Полтаву і чекаємо людей, які люблять високий світ поезії і саме Ліну Костенко шанують. Де відбудеться концерт саме от і коли? Концерт відбудеться в театрі імені Гоголя 28 грудня о 18 годині. Ми вже почали говорити про концерт. От що буде в програмі концерту? Розкажіть нам. От поетапно, коли от відбудеться, от з чого розпочнеться і, можливо, потім як він буде йти? Це унікальний спектакль пісенний, можна назвати. Він єдиний, він звучить як єдина симфонія. До речі, Ліна Костенко, прослухавши пісні Павла Тютюнника, сказала «Я плачу». Це справжня опера, коли він подарував їй свій диск. Тобто Ліна Костенко знає про ці всі речі, вона бачила, чула, була присутня. Більше того, коли творилася музика, Павло Тютюнник з Донбасу, з Макіївки набирав її номер по телефону і приспівував. І вона сказала, мені дуже подобається. І часто вірші, які вона вважала пересічними, підносилися на такий рівень, вона була здивована і казала, як ви могли з таких пересічних слів зробити таку музику. Тобто він її до небес піднімає поезію. Ну, музика дає поезії крила, це, звісно, якщо талановита музика. Клас. А хто виконувати буде, до речі? Павло Тютюнник. Він же сам? Автор музики, він сам. А співати? Він буде співати. Це унікальне явище, тому що ми знаємо багатьох композиторів, але мало хто з них піднімався на сцену. Митець такого рівня, який сам наважується співати свою музику. І більше того, він вважає, що саме композитор найкраще може донести те, що він заклав. Ну так, однозначно, якщо він працював над цими творами, хто як не він, власне. Але цікаво, що він ще й співочий. А хто буде грати? На яких інструментах? Він грає на гітарі, сам собі акомпанує, і поряд з ним буде піаністка, яка теж на музику фортепіано перекладає ці мелодії. Це красиво. Це справді красиво, такий тандем. Скільки взагалі по часу плануєте концерт? Концерт планується десь півтори години. Серйозно. І в програмі концерту є такий цікавий, дуже урочистий момент у Павла Тютюнника,
на вірші Ліни Костенко є такий твір, називається «Полтавський марш». Це з поеми Маруся Чорай. Він бойовий, героїчний, і ми хочемо його подарувати полтавчанам. У Василькові під Києвом ми просто спробували. Це просто проба. Проба була. А Полтава – це перша. Перша. Тобто Полтав... далі вже по Україні ми вже не вище поки що ми не ми починаємо з серця України, з культурного, культурної столиці України, як вважає Павло Тютюнник. Саме Полтаву він визначив як культурну столицю України. Він дуже шанує Гоголя. Він з початку ефіру от таке бажання, хочеться почути декілька рядків от саме нерозгаданого чуда. Концерт називається «Нерозгадане чудо», тобто закладена таємниця вже в самій назві концерту. У Ліни Костенко є такі рядки. «Все, що буде, було і що є на землі, і 100 тисяч разів уже бачене й чуте, сірі вузлики ранку твої солов'ї, все це тільки одне нерозгадане чудо». Клас, дякуємо вам. Таємниця. Це дуже великі вірші. Відчули просто, от, тільки що декламували, так, і просто, ну, це чути, що ви через себе все це його пропустили. Мені здається, це на рівні найвищої поезії світової. Так, що ви цікаво, ви стали організаторкою саме. То ви взялися за цю справу відповідально, так? Чи було вам важко взагалі, ну, організовувати цей концерт серйозний, тим паче театр Гоголя – велика сцена. Як от вам у ролі організатора було? Мені дуже цікаво. Це професія, вірніше, ця робота, яку я, так? Це, я ніколи цим не займалася, але коли я побачила майстер-класи Павла Тютюнника, побувала на них, тому що варто сказати ще про самого автора концерту Павла Тютюнника, як ми познайомилися. Ви знаєте, я журналіст. Я працюю все життя в газетах. Все життя я працюю в газетах. І от дізналась про те, що в Київ 8 років тому, так, у 2011 році це було, приїздить Павло Тютюнник, друзі сказали. Це незвичайний вокальний педагог, який ставить людям голоси з нуля. А я все життя дуже любила музику і ходила в хори, щоб хоча б десь на якісь ролях, там, яким-небудь маленьким тоненьким голосочком, як завгодно поспівати. Дуже люблю спів. І мені кажуть, що він всім ставить голоси. Ну це неймовірно, тому що мене з хорів проганяли, грубо кажучи. Проганяли, кажуть, ні слуху, ні голосу. Нема таланту. Нема таланту. Таких людей, на жаль, наш час дав таких людей, тому що нація перестала співати. А раніше в Україні всі співали. І якщо хтось не співав, то люди журилися і говорили, ганьба тим батькам, які не залучили, не прилучили дитину до співу. Така була у нас національна традиція. І я дуже страждала. І як журналістка завжди у своїх матеріалах підкреслювала той момент, що Україна перестала співати. Я приставала, наприклад, до Анатолія Мокренка, кажу, а Анатолій Юрійович, чому українці перестали співати? Ну, він губився і казав, я радію навіть п'яному співу. Особисто я, вріть, радію, коли люди співають в п'яному стані. Головне, що співали. Головне, що співають. І от ми шукали причину, чому народ перестав співати. А тут з'явилася в моєму житті людина, завдяки моїй професії, яка каже, що я можу розпівати будь-яку людину. Звичайно, я зацікавилась, прийшла на майстер-клас і почула незвичайні речі. Якщо можна це сказати. Можна. Такі откровення. Ну, наприклад, хотіла б дуже з полтавчанами поділитися одним откровенням. Зазвичай усі видатні філософи світу вважають дитинство, ну, найкращою, найсвятішою порою людського життя. Так? Так. Всі звертаються до дитинства і кажуть, хочете вирішити проблему, станьте дитиною. Переживіть ті емоції дитячі і прийдуть розв'язання тих питань, які у вас виникли. Тютюнник спростовує це. Уявляєте? Сказали, здавалось би, твердження і істину, яка вважається неспростовною, ця людина спростовує. Чим? Він каже, дитинство – це насправді, якщо брати людину, це пуп'янок. Пуп'янок може бути прекрасний, але люди не знають, що вони можуть дорости до стану квітки. Ви уявляєте? В людині такий потенціал закладено. Дитинство пуп'янок. А якщо людина живе за законами роду, то вона може
дорости до стану квітки. А що таке жити за законами роду? Це жити по совісті, по правді. До речі, він автор книжки, яка називається «Приречені на щастя». Під заголовок «Откровення про таємницю людського голосу». На книжці це не написано, але ми сподіваємося, в другому виданні буде саме так написано. І ця книжка може бути перекладена і повинна бути перекладена на різні мови світу. Нехай люди всього світу долучаться до відкриття українця. Тому що він зробив відкриття саме в таємниці людського голосу і в світогляді, в погляді на людину. Це, по суті, гімн людині. Розумієте? І дуже прості відповіді на питання буття не лише в Україні. Він спростовує таку нашу реалію, як страждання. От стражданням людина вдосконалюється. Так багато хто з філософів вважає. Він каже, ні. Страждання породжує страждання, а любов і краса породжують любов і красу. Тобто я була захоплена. З'явилася людина з оптимістичним світоглядом. І це в Україні. Угу. З песимізму нема. Нація може свій плач забути, якщо долучиться до такого красивого світогляду. Як ви заспівали? Так, мені також цікаво. Ви хочете, щоб я в студії продемонструвала? Ні, хочемо дізнатися просто. Можемо і це попросити, але для початку хоча б дайте відповідь. Нема рояля. А, ну нічого, ми віримо, що... Так, чим закінчилась взагалі ваша зустріч? Заспівали. Я заспівала. І що він сказав? На своєму рівні. Знаєте, в мене була одна мета – заспівати в колі друзів. Я соромилася взагалі відкрити рот при найрідніших людях. Мені здавалося, звуки некрасиві. Ну, навіщо? Соромилась надзвичайно. Тютюнник в колі своїх учнів, а це заняття називається індивідуально-колективними, людина забуває про сором. Настільки ми відверті, відкриті, люблячі один до одного, така атмосфера створюється, що ти забуваєш про це. Це найрідніше коло виявляється, навіть рідніше, ніж власні сім'ї. При цьому він високого рівня професіонал. Він закінчив Донецьку консерваторію свого часу, організовував, у нього школа потрясаюча, на рівні італійських там була. Україна про це не знала. І наша слабкість, от я недавно робила матеріал про Японію для своєї газети, газета моя, улюблена газета українців, у Києві виходить, і процитувала думку посла, його сприйняття українців. Він сказав, прекрасна нація, я дуже люблю простих людей, рядових українців. І коли його запитали про слабинку в українському характері, він сказав, люди не цінують своїх багатств. Тобто там, на камінні ростуть надзвичайної краси сади, різні, і духовні, і фізичні дерева. А у нас ми не цінуємо тієї землі, яка може забезпечити весь світ. Всім, продовольством і всім, і красою. Тобто нам треба цінувати таланти. Тютюнника талант не був в Донбасі належним чином оцінений. Він приїхав в Київ. Ми сподіваємося, що і Ліна Костенко буде належним чином оцінена, і Павло Тютюнник. До речі, вона в телефонній розмові його знайомі сказала, бережіть Павла Тютюнника, бережіть. Це серйозно. Це серйозно, так. І от у вас якраз така місія є не лише донести прекрасне, а ще й донести такий меседж людям, що зберігайте те, що у вас є, цінуйте. Так, безперечно. До речі, нас запитують, чому ви наважуєтеся провести концерт напередодні Нового року? І мені сьогодні прийшла така думка. Наступному році Ліні Васильівні Костенко минає 90 років від дня народження. Тобто, якщо ми достойна нація, ми маємо пошанувати Ліну Васильівну. І насправді ми відкриваємо, це подія передноворічна і дуже доречна об'явити українцям, що наступний рік, хай не гласно, але буде роком Ліни Костенко. Ну, ми віримо, що так і буде, взагалі українці так і сприймуть. Полтавці вже сьогодні дізнаються про це і будуть знати, а 28-го зможуть трішки долучитися, от трішки ближче до Ліни Костенко, так? Приєднуйтеся обов'язково 28 грудня, не пропустіть, ми ще вам нагадаємо, не переживайте. Занонсуємо у рубриці «Афіша», як завжди.